Вітаю, хочу поділитися з вами базовою зарядкою, яку я виконую не тільки вдома, а також будучи і у відпустці. І розпочинаємо нашу першу вправу. Ми будемо рухатися знизу вгору. Наші стопи робимо такі ніби кроки на місці, паралельно намагаючись підключити наші руки. Вони також плавно працюють, кисті у нас плавно працюють. Дихаємо. Є. Супер. Включаються у нас уже ноги, ми відчуваємо, як починає циркулювати кров в нижній частині наших ніг. Так, добре, закінчили. Наступна наша вправа також із ступнями. П'ятки з'єднуємо і далі ми будемо підніматися на носочках, опускатись. Підніматись, опускатись. І таких ми робимо 12 рахунків. Дихаємо. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15. І далі ми робимо почергово, точно таку саму вправу, тільки почергово, піднімаючи спочатку ліву ногу, праву, ліво опускаючи, право опускаючи, ліва, права, ліва, права, ліва, права. Є. Так, і тепер навпаки. Право підняли, ліво підняли, право опустили, ліво опустили. Право підняли, ліва опускається вже. Так. Є, дихаємо. Не забуваємо про дихання. Угу. І останній раз. Супер. Молодці. У наступній нашій вправі ми будемо робити такі ніби перекати. Піднялися на носочки, опустились на п'ятку, флекс. Піднялись, опустилися, флекс. Піднялись, флекс. Зверніть увагу, у нас м'які коліна. Є. Працюємо. У нас вже дуже добре розім'ялися м'язи гомілкової кістки. Так. Таким чином ми ніби балансуємо. Угу. І ще раз. Є. Молодці. І так, у наступній нашій вправі ми піднімаємо, згинаємо нашу праву ногу і робимо такі колові рухи нижньої частини нашої правої ноги в одну сторону спочатку. Дихаємо. У нас опорна нога ліва і у мене коліно м'яке, тобто трішечки зігнуте, щоб мені була така стійка опора. І тепер в іншу сторону. Дихаємо. Супер. Випрямили нашу ногу. Натягнули носочок на себе, флекс. Натягнули, флекс. Натягнули, флекс. Є. Руками я допомагаю. Можете так не робити. Я маю на увазі, допомагаю, щоб ви розуміли, що відбувається у мене в нижній частині ноги. Так. Угу. Колові рухи тепер ступнею в одну сторону. І закриваємо. Супер. І точно те саме, цей самий комплекс ми робимо на ліву ногу. Колові рухи нижньої частини ноги в одну сторону. Наша опорна нога права, колінко в нас м'яке. Є. І в іншу сторону. 4. Вирівнюємо, робимо натяжіння нашою ступнею і на себе флекс. Витягуємо на себе, витягуємо на себе. Працюємо. Угу. Так. Колові рухи в одну сторону.
закриваємо іншу сторону. Супер. Далі. У наступній вправі я пропрацьовую вже верхню частину наших ніжок. Роблю широкий випад. Я згинаю праву ногу в колінному суглобі, при цьому одночасно відводжу руки назад. Розгинання. Згинання колінного суглоба. Розгинання. Є. Дихаємо. У нас тут хорошо включається нога, яка попереду, передня поверхня стегна, і нога, яка позаду, розтягується передня поверхня стегна. І ще раз. Є. Міняємо тепер ноги. Ліва нога у нас попереду, права позаду. Упс. Так, згинаємо лівий колінний суглоб, піднімаємось. Зігнули, відвели руки назад, піднімаємось. Так. Є. Тіло в нас в тонусі. Дихаємо. І ще раз. Супер. Далі в наступній вправі ми робимо пліє, широка постановка ніг, ноги в діагоналі, ступні в діагоналі. І будемо робити руки перед собою, будемо робити присідання вниз. Обережно. Вниз. Вниз. Дихаємо. 10. І тут же ми затримуємося. Руки можна покласти на коліна, так ніби ми відпочиваємо. Робимо глибокі вдихи-видихи. Супер. Піднялися. Можна ніжки трішечки струсити. Далі, наступна наша вправа. Ми можемо використати стіну, шкафчик, що завгодно, як опору, тобто тримаючись. Що ми будемо робити? Ми розкриваємо нашу ногу, закриваємо. Розкриваємо в тазовому суглобі, закриваємо. Коли ми розкриваємо ногу, ми вирівнюємося на опорній нозі. Коли ми закриваємо, ми ніби спускаємося трішки, і у нас опорна нога згинається в колінному суглобі. Є. Не забуваємо про дихання. Так. І ще раз. Супер. Закрили. Точно так само ми працюємо з лівою ногою. Закрили. Права нога у нас приспустилася, зігнулася в колінному суглобі. Відкрили, піднялись. Закрили, опустились. Відкрили, піднялись. Рухи плавні у вашій амплітуді. Не забуваємо про дихання. І ще раз. Молодці. Далі пропрацюємо із тазовим поясом. Ми будемо робити підкручування тазової кістки і навпаки відведення назад. Підкручення, відведення назад. Підкручення, відводимо. І таких 10 разів. Не забуваємо дихати. Десять. Супер. І тут же робимо такі випади у тазостегновому суглобі. Плечі у нас залишаються нерухомими. Можете руки навіть поставити собі на плечі.
Кожний рух контрольований. Ми думаємо про кожний наш рух. Є. Далі, у наступній вправі ми робимо згинання тулуба, я покажу збоку. Робимо згинання тулуба. Умова, у нас рівна спина. Дивіться, якщо у вас спина рівна, десь на цьому рівні все нормально, нічого страшного. Кожний робить на своєму рівні, так? Що далі відбувається? Ми вирівнюємо почергово ліву, праву ногу, ліву, праву ногу. І так ми робимо почергове вирівнювання. Я можу трішечки нижче. Ви робите на своєму рівні. Таким чином у нас зараз працює задня поверхня стегна ніг. Дихаємо. Супер. Далі, в наступній вправі ми робимо опускання нашого тулуба, згинання, розгинання. Що головне, яка головна умова у цій вправі? Щоб спина була рівна. Якщо у вас так виходить, хай буде так. Нічого страшного, з часом ви будете опускатися нижче. Дихаємо. Коли ми опускаємося вниз, ми робимо видих. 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 І ще раз. Добре. Переходимо до нашого грудного відділу. Руки в сторони і будемо такі робити ніби випади вліво-вправо. Дихаємо. Супер. Будемо робити кулові рухи грудним відділом. Ви ніби зверху із своєї точки, так, своєї точки зору у фізичному розумінні, ви ніби спостерігаєте, як ваш грудний відділ буде робити коло. І розпочинаємо. Малюємо коло. Виштовхуємо грудний відділ. Навпаки, відводимо назад. Виштовхуємо. Скругляємо спину. Виштовхуємо. Скругляємо спину. Вчимося. Дихаємо. Добре, і в іншу сторону закриваємо. Тепер ми бачимо, як у нас коло малюється в протилежну сторону. Є. Відкрили. Скруглились. Відкрили грудний відділ. Скруглились. І останній раз. Супер. Молодці. Далі. Робимо колові рухи руками зігнутими в ліктьовому суглобі. Спочатку робимо назад. І вперед. Дихаємо. Супер. І тепер ми так само робимо, тільки вже з рівними руками. Назад. Дихаємо. Не кидаємо руки, у нас тіло знаходиться в тонусі. І тепер вперед. Дихаємо. Вісім. Супер. Стряхнули трішечки руками. І давайте зробимо почергово відведення назад плечей. Спочатку правою, потім лівою рукою. Клас. Я відчуваю ніби якийсь масаж у мене в грудному відділі. І навпаки, вперед. В наступній нашій вправі ми беремося за лікті, відводимо назад, відводимо на свою комфортну амплітуду і робимо такі ніби маятникові рухи назад. Відведення назад.
Не забуваємо дихати. Супер. І тепер ми робимо похитування з однієї сторони в іншу сторону, ніби витягуючи себе за лікті. Супер, опустили руки, трішечки помахали. І переходимо до нашого шийного відділу. Голова вперед, назад, вперед, назад. Сильно назад ногу, голову, перепрошую, не закидуємо. І тепер наша голова працює вперед, назад, вперед, назад. В сторону. Не поспішаючи, дихаючи. Добре, опустили голову вниз і руками замочок, і ніби себе трішечки витискаємо вниз. У нас витягується шийний відділ і частково грудний відділ, м'язи вздовж хребта. Дихаємо. Тепер нахил робимо в праву сторону. І витягуємо правою долонію, ніби тиснемо трішечки на голову, на витяжіння бокової частини шийного відділу. І поміняли ручки. Останнє ми трішечки розправимо нашу діафрагму. Через присідання, руки вгору, витягуємося, видих. Присідання, руки вгору, витягуємося, видих. І ще раз, присідання, вгору, витяжіння, видих. І зараз ми, роблячи руки вгору, витяжіння в одну сторону, в іншу сторону. Ми ніби тягнемо себе за руки, так, змінюючи руки. Зараз я правою рукою тягну ліву і тепер змінила руку. І ще раз. Вся повністю бокова лінія у нас працює. Супер. Молодці. Класна зарядка, заряд енергії на весь день.